Гандбольні клуби «Мотор Політехніка» та «СКА Львів» не можна назвати однаковими за рівнем. Різниця і у фінансуванні, і в тренувальній базі, і в передсезонних зборах, у межах яких зазвичай команди проводять товариські спаринги. У запорізької команди, яка є фарм-клубом 9-разового чемпіона країни «Мотора», всі ці умови є. Чого не скажеш про скромний львівський клуб, у якого щороку лише одне завдання – зберегти у своєму місті чоловічу команду Суперліги. Ми підійшли в сезон, як завжди, без підготовки. Починаємо майже з нуля. У цьому міжсезоні ми втратили нашого центрального захисника лінійного. Він прийшов за кордонний клуб. Від травми ще не відновився інший хлопець. У нас дуже величезна проблема в центрі захисту. Єдина причина – це відсутність абсолютної підготовки. Жодної гри. Тобто, якщо ми не 15 хвилин свіжими були, ми грали, у нас не було втрат, ми забивали своє, то коли втомилися, пішли втрати. Тим не менш, зі старту матчу львів'яни настирно пішли вперед. Команда Валерія Мельника заволоділа ініціативою і тримала фарм-клуб «Мотора» на відстані 2-3 м'ячів – 7-5, а згодом 11-8. Ми зустрічаємося вже не перший рік із чемпіонатів України з нашими суперниками. І, можливо, десь була самовпевненість і не було потрібного налаштування, що спочатку гри вийшло дуже багато невимушених помилок. Суперник чудово почав, тримав добрий темп, виходило в них дуже багато і, в принципі, гра була рівною. Але клас та фізична підготовка гравців, які провели повноцінний передсезонний збір та перемогли у міжнародному турнірі у Гомелі, дався в знаки. Індивідуальна майстерність та краще відшліфована командна взаємодія запоріжців призвела до ривка 11-1. І на перерву команда Ростислава Ланевича пішла з гандикапом у 7 м'ячів – 19-12. Пройшлося зробити корективи, і відразу ми відірвалися в рахунку, що дало можливість пограти молодим гравцям, тобто для яких вийшла сьогоднішня гра дебютною, тому десь емоційні були втрати і емоційна кінцівка для них. У другому таймі свій ігровий час отримали новачки «Мотор Політехніки», адже команда омолодилася на 50%. Молодь довела справу до впевненої перемоги 39-21. Тепер на команду Ростислава Ланевича чекає матч першого раунду Кубка Європейської гандбольної федерації. У неділю 12 вересня у Палаці спорту «Юність» запоріжці зіграють проти норвезького «Бекелаге». Це типова скандинавська команда, грає в скандинавському стилі, досить швидка, дуже багато кітків з далекої дистанції, дуже багато переходів швидких, тому я думаю, що точно буде нелегко, але в моїй практиці вперше ми будемо грати саме скандинавською командою, скандинавським гандболом, тому для мене теж може бути, сказати, такий буде свого роду дебют. Микола Замирайло, ТВ5.